Я нещодавно сказала чоловікові, давай жити знову разом. Я ні разу в житті не куштувала хачапурі, і зараз ми з чоловіком прийшли це виправити. От, сидимо в гарному місці. Де мій хачапурі? І от фірмове хачапурі ресторану. Схоже? Зовсім ні. Не змогли з'їсти все, взяли з собою. Зайшли купити мені квіти. Такі гарнючі, але зачинено. Вечеряти в темноті не зовсім зручно, але... Іду до косметолога. В окремому відео покажу вам відеовізит, а після цього візиту буде стаття на myvince.com. А зараз прийшла на плановий огляд УЗІ, аби перевірити стан свого організму. І вам рекомендую, посилання будуть під відео. Гарного і мирного дня!